Доброго дня, шановні глядачі. Вітаємо вас на майданчику Міні Агровінниця. Як завжди, по середам наша рубрика «Що скажуть люди». Сьогодні не зря стою біля трактора Донфен 244-го. Наш клієнт поділився відео трактору в роботі. Скажемо так, не буду технічно розповідати про трактори, всі вже можуть начитатися, всі багато розповідають. Скажу так, основну мою думку, чому трактор вибирають. По-перше, репутація, якість. Скажем, з 52-го року випускається Донфенге, тобто є історія, є контроль якості, все остальне. Саме довше присутній на ринку, тобто його всі знають. І відповідно ще його, скажем, вигляд, якщо взяти, наприклад, вон стоїть Ловол. Ловол нижчий, це кажеться, вищий, масивніший. І кажеться, збитіший. Збитіший із-за того, чесно кажучи, що колісна база в нього від осі до осі коротше, ніж Ловола. Із-за цього він такий збитий трактор. Ну, дивимося відео.